Святкування Дня Соборності України у Слов'янську розпочалося зранку. Міський голова Вадим Лях у супроводженні працівників виконкому, комунальних підприємств та деякими депутатами прибули до пам'ятника Кобзарю та поклали квіти. А вже у другій половині дня святкування Дня Соборності продовжилося. На площі Соборній зібралися громадські активісти та мешканці міста, робітники виконкому та керівництво. Цініть мир над головою, цініть те, що ми єдині, і дай Бог, щоб мир наступив на всі наші території України. Нужно думати о том, що сейчас происходит, і нужно подумати о том, що ви все равно єдині. Як би там ні було, що би ні було, какое би правительство не було, тим не менее, ми єдині. Безумовно, велике свято – це свято єднання українських земель, бо українська держава – одна з тих, які тисячоліттями боролася за власну незалежність, за свою створення власної держави. Зараз ми цей шанс маємо і не повинні його впустити, втратити. Я хотів порадуватися вместе со своїми городськими, так сказати, друзьями по поводу того, чтобы праздник Соборность Украины, так сказать, отмечаем, который в 2018 году был подписан. И я рад, что сегодня это возрождается все. Біля виконкому провели невеличкий святковий мітинг. Слов'янців поздоровив заступник міського голови та громадські активісти. Я хочу вас усіх привітати словами нашого видатного земляка, видатного українця Володимира Сосюри. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Наостанок у небо випустили голубів на знак миру та єдності України. Після чого урочистою ходою усі бажаючі знову вирушили до пам'ятника Тарасу Шевченко, де мітинг на честь Дня Соборності продовжився. Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!